Знову ходити самотужки, сподівається поранений на Донбасі боєць Ігор Федько. Йому треба буквально виростити нову кістку ноги. Як це зробити, медики знають. Але кошти на дороге лікування держава відмовилася давати. Чому? З'ясовувала Юлія Роєнко. Ветеран АТО Ігор Федько приїхав до Києва на лікування із Херсонської області. Два роки тому його поранило і зачепило кістку. Три місяці повної нерухомості в шпиталі, потім потроху вчився ходити. Але вирок лікарів пересуватися зможе лише з милицями. Мені вибила пуля 5,5 сантиметрів кості. Воно в бідрі, в лівому. Тепер я не можу практично нормально ходити. У чоловіка остання надія на унікальні біотехнології, коли з біоматеріалу пацієнта вирощують нові клітини. Зараз будуть брати імплантант і будуть вирощувати кості. Із проханням дати гроші на операцію Ігор звернувся до Міністерства соцполітики. Адже ще на початку року Верховна Рада прийняла рішення виділити з бюджету 16 мільйонів гривень на таке лікування. Втім, збором коштів і досі займаються лише волонтери. Ці гроші потрібно ще збирати, у нас длительний процес. Тобто з самого початку ми розуміємо, яка взагалі травма, наскільки серйозна. Ми знаємо, що він може піти. І ми можемо його вилічити. Відповідно, ми беремо таких бійців. Натомість в МОЗ нам пояснюють, грошей на вирощування кістки бійцю не дадуть, бо ефективність цього методу лікування не доведена. Використання стовбурових клітин не є кращим за комбінацією інших методів лікування дефектів кісток. У жодній державі світу подібне експериментальне лікування не фінансується за державні кошти. Не буде цього і в Україні. Олександр Лінчевський, заступник міністра охорони здоров'я України. Втім, в Америці офіційно дозволили випробувати лікування стовбуровими клітинами на людях ще 6 років тому. А в Україні подібним методом наші спеціалісти вперше вилікували пацієнта ще 12 років тому в Донецьку. Юлія Роєнко, Костянтин Царанок, Сабитія, канал Україна.